До нашого ефіру доєднується Вадим Лях, міський голова Слов'янська. Пане Вадиме, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю. Пане Вадиме, от власне, ми щойно побачили в сюжеті Романа Барашева про те, що наші надзвичайники отримують не тільки знаряддя для гасіння, але й для розмінування територій. А яка взагалі ситуація у Слов'янську з розмінуванням? Чи багато ще залишається забруднених територій? Ну, в самому Слов'янську більш-менш все нормально, тому що город не був окупований і не проводилось мінування території, а ті вибухові пристрої, які там, ну, коли влітку обстрілювали місто, коли вони прилітали і не всі розірвалися, ДСНС працювало це питання і вже сам ці міста вже безпечні. А ось навколо міста, в лісах, вздовж річок, залишається небезпечною ситуацією і відпрацьовується ця територія. Але розуміємо, що всю її відпрацювати дуже тяжко, тому що зараз першочергово це вздовж лінії передачі електро, а також вздовж шляхів та там, де люди мешкають, це їх житло. А ще багато територій, лісів ще не обстрілювано. От, власне, щодо обстрілів, які ви вже згадали, цього тижня Слов'янську окупанти обстріляли ракетами, на жаль, не обійшлося без жертв. Які наслідки взагалі цих обстрілів? На сьогоднішній день двоє загиблих, 36 поранених, 5 в тяжкому стані, вони прооперовані і знаходяться в Дніпрі. Маємо надію, що вже ця інформація не зміниться, все-таки залишиться. Більше 11 людей попало в лікарню, лікувалися амбулаторно, інші там їм допомогу надали, і вони вдома знаходяться. Ну, а зараз першочергове завдання – це надати допомогу всім, хто постраждали. Я маю на увазі проживаючим в цих домівках, а це 5 багатоповерхівок і 7 приватних будівель. Там мешкали люди. На допомогу їм надана, там відновлено електропостачання, водопостачання. Зараз працюють комунальники, прибирають вулицю, тому більш-менш справилось. А чи відновлюєте будинки приватні, багатоповерхові, от те, що було пошкоджено? Чи є фінанси і сили для того, щоб все це відновлювати? Самі будинки, якщо вони пошкоджені, не відновлюємо, тільки дахи, така програма існує, виділяємо гроші з місцевого бюджету і постійно відновлюємо дахи цих будинків. А ось по приватному житлу теж є у нас програма, це не відновлення, це допомога, до 30 тисяч може людина отримати від місцевого бюджету, як підтримку і в випадку, якщо постраждало приватне житло. А як ви зараз оцінюєте взагалі безпекову ситуацію в місті? Тому що от за даними Нацполіції Донецької області, за останній період в місто повернулося, якщо я не помиляюся, там 10 тисяч людей. От чи варто зараз повертатися? Чи все-таки більш-менш ситуація стабільна? Ну, ні, звичайно, не варто повертатися. З таким закликом я звертаюся до мешканців нашої громади. Ті, хто зараз знаходяться в місті, ну, це вже люди, які виїжджали з міста, вони знають, що єдине, що може врятувати від таких наслідків, як поранення і можлива смерть, тільки евакуація. Тому що як би ви там не захищалися, якщо влучання буде в вашу будівлю, ми бачимо, які наслідки це призводить. Тому евакуація – це єдиний вихід. Але зараз вони тримають руки на пульсі і чекають. І якщо буде погіршуватися ситуація, то я впевнений, що більшість людей, які зараз знаходяться в місті, а це приблизно 50 тисяч людей, більшість виїде. Знову буде евакуація. А скільки, от ви сказали, 50 тисяч людей, скільки дітей? 5,5 тисяч дітей. Ми відслідковуємо ситуацію, майже про кожну сім'ю з дітьми інформацію маємо, попереджуємо людей про небезпеку. Але все ж таки, як я кажу, вже люди були вже в евакуації, вони знають, що робити. Більшість з них має свій там транспорт, на якому вони вийдуть. Інші будуть виїжджати по тим рейсам, які зараз працюють, евакуація не зупинялась ні на хвилину, вона і зараз є, і людей є можливість виїжджати хоч сьогодні, хоч завтра. Кожного дня, але в невеликій кількості, там від 10 до 15 людей виїжджає з міста. Пане Вадиме, а яка ситуація з комунікаціями? Тому що під час обстрілів також страждають от, комунальні служби, комунікації спричиняють дуже великої такої біди, і це і вода, і електропостачання. Нормально все з комунікаціями, то що ті не
великі пошкодження, які ми маємо під час обстрілів, вони довольно швидко відновлюються. І, на щастя, зараз немає таких влучань в інфраструктурні об'єкти, які були влітку того року, коли там в місті не було 3 місяці води. Зараз це має такі наслідки невеликі, на щастя. Ви раніше повідомляли про запуск роботи машини з незараження води. Як вона зараз працює? Чи вода постачається нормальної якості? Вода постачається нормальної якості. Так, працюємо над її, скажімо так, складовою і безпечною, щоб вона була безпечна, ця процедура, тому що, перш за все, хлор, він сам по собі несе небезпеку, в балонах високого тиску знаходиться, велику кількість його неможливо запасти, тому що це небезпечно. Тому вирішили ось такі установки встановити, і це, перш за все, несе таку небезпеку для мешканців міста, тому що якщо при влучанні там додаткові будуть руйнування. А скажіть, будь ласка, наскільки взагалі за цей період, за період повномасштабного вторгнення, постраждало місто від обстрілів? Процес реєстрації був налагоджений з перших днів. Можу сказати, що більше 600 приватних будівель постраждало, там різна ступінь пошкоджень, від повністю зруйнованого до там дах, вікна, і більше 100 домівок багатоповерхівок. Там теж є різні, там є кваліфікація, є повністю такі під'їзди, де зруйновані, але є і невеликі пошкодження. Але більше 100 домівок вже пошкоджено. А щодо медичних установ, чи є можливість надавати якісну допомогу містянам? На сьогоднішній день є така можливість. Всі види послуг медичних в місті надаються. Також працюють і крематорськ. Там більше можливостей надавати, якщо там хірургічне втручання по деяким напрямкам. Тому всю необхідну допомогу в місті мешканці можуть отримати. А стосовно гуманітарної ситуації, чи все є в місті? Продукти? Чи виплачуються пенсії? Всі послуги надаються, банківська система працює, магазини працюють, також працюють пункти видачі гуманітарної допомоги, як від різноманітних фондів, які працюють в місті, так і військової адміністрації. Також налагоджено харчування мешканців міста, які не можуть самі собі приготувати їжу. Тобто ми з початку війни годуємо більше 1000 людей обідами, продовжуємо цю роботу. 6 пунктів таких у нас працює в різних там районах міста. Поки не зупиняємо цю роботу. А стосовно ліків, чи є ліки, які от необхідні, наприклад, для діабетиків або якісь такі для онкозахворюваних? Всі програми державні, які працювали, вони без обмежень працюють зараз. І всю допомогу, яка людина отримала до війни, вона зараз отримує її теж. Пане Вадиме, ще одне питання, не можу не спитати, тому що зараз канікули у дітей, але з наступного тижня знову виходять на навчання. Як в місті триває навчальний процес? Дистанційно. На жаль, але дистанційно. Іншого поки неможливо зробити, тому що є небезпека, і тому зараз діти проходять дистанційне навчання. Як фахівці в місті оцінюють підготовку дітей, тому що багатьом доведеться цього року складати іспити? Як ви оцінюєте теж? Поки не можу сказати, іспити покажуть. Коли буде статистика, буде з чим порівняти. Як тоді порівняємо і поспілкуємося на цю тему. Вона мене теж, мені теж інтересно. Чому? Тому що ви пам'ятаєте, да, багато було. По-перше, ми перейшли на цю таку роботу, коли був ковід, да, коли дистанційна робота вона визивала деяку критику. Але зараз подивимось, які результати будуть вже. Півтора року ми будемо в такому стані, тому це вже можу буде казати про результати. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість приєднатися до нашого ефіру. Бажаю вам гарного дня і всьому місту теж. До побачення. Дякую. До побачення. Це був Вадим Лях, міський голова Слов'янська.